Це маленький острівець біля Кочанга. Ось сидимо ми тут і скоро додому будемо вже їхати. Це є Кочанг. Майже нікого немає. Один Віталік крокодила знімає когось. Підпригни, Віталік. Оп! Маленький. От так, по зайчик. От молодець, молодець, молодець. На цукерку, на. Цукерку тобі. Добре, добре. Сразу же онлайн-фотографія. Онлайн-фотографія. 30 бат. Ага. Ніяких розговорів. Все. До побачення, сонечко. Уйобись, папки.